Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні четвер, значить, в ефірі нашого телеканалу програма «Округ в об'єктиві». Покращити транспортне сполучення між мікрорайонами міста, облаштувати зовнішнє освітлення вулиць, заасфальтувати дороги, знести аварійні дерева. Зокрема, це обіцяла своїм виборцям депутат Вінницької міської ради по 8-му виборчому округу Антоніна Янкіна Іващук. Сьогодні практично все, що планувалось, виконано. За словами пані Антоніни, це результат колективної роботи громади міста та команди, яка працює у міській раді. Власне, про це ми поговоримо із нашою сьогоднішньою гостею у нашій студії. Вітаю вас, Антоніна Янківна, у нашій студії. Доброго дня, Слава, доброго дня, шановні вінничани. Ну, а розпочинаємо нашу програму традиційно з досьє. Дивимося. Іващук Антоніна Янківна народилась 26 листопада 1965 року у місті Хмільнику Вінницької області. У 1985 році закінчила Вінницький будівельний технікум, працювала інженером-технологом в управлінні водопровідно-каналізаційного господарства у місті Запоріжжя. У 1986 році вступила до Запорізького індустріального інституту, який закінчила в 1992 році та отримала спеціальність інженера-технолога. З 1993 року працює у Вінницькій міській раді в управлінні міського господарства інженером другої категорії. В 1997 році переведена на посаду начальника диспетчерської служби виконкому. В 2008 році диспетчерську службу реорганізовано та перейменовано у відділ оперативного реагування цілодобова варта. Нагороджена грамотою Держбуду України. В 2009 році закінчила Вінницький торговельно-економічний інститут Київського національного торговельно-економічного університету і отримала повну вищу освіту за спеціальністю адміністративний менеджмент та здобула кваліфікацію магістра із адміністративного менеджменту, менеджера з адміністративної діяльності. В березні 2006 року обрана депутатом Вінницької міської ради 5-го скликання. Є секретарем постійної комісії міської ради з питань комунальної власності та житлово-комунального господарства. У 6-му скликанні депутат по 8-му виборчому округу. Заміжня, має сина та доньку. Антоніна Янкіна, до 8-го округу, яким ви опікуєтесь, входять такі мікрорайони, як Корея, П'ятничани, Підлісний. І фактично це все приватний сектор. Я так розумію, що одним з найактуальніших проблем є питання доріг. І вирішити його береться не лише громада міста, а й влада. І одним з таких яскравих прикладів спільної співпраці є дорога, заасфальтована дорога по вулиці Білінського. У нас є репортаж про це, давайте подивимося. Це дорога по вулиці Вілінського, що на П'ятничанах. Її заасфальтували завдяки програмі співфінансування. Все розпочалось з минулого року з вулиці Достоєвського. Коли ми там асфальтували, збирали збори, асфальтували вулицю Достоєвського, той схил, люди побачили, що дійсно можна заасфальтувати приватний сектор. Спочатку вони цьому не вірили, що міська влада може дати якісь кошти на співфінансування. Ми дуже, знаєте, якось так це все сприйняли з таким задоволенням. От нам це сподобалося, таке, знаєте, цей такий варіант. І от ми так вирішили скинутися, зробили збори. Люди теж були заохочені. 100 тисяч вартує даний відрізок. 50% із цих коштів зібрали мешканці. Оскільки збиралися? Ну, по можливості. Тут нам і допомагали і депутати міської ради, незахищеним верствам населення надавалася матеріальна допомога. Якщо б мешканці самі проявляють ініціативу, щоб зробити дорогу на приватному секторі, це треба підтримувати. Я, звичайно, як депутат по даному округу, також підтримую дану ініціативу. І ми обговорили з ініціативною групою, з Асоціацією органів самоорганізації населення, що людям, які дійсно не можуть, до прикладу, здати ці кошти, хоча невеликі, до прикладу, на фінансування цієї дороги, треба чимось допомогти. Тому ми вирішили, що ми от якби з депутатського фонду можемо тим людям малоімущим виділити якусь невеличку матеріальну допомогу, щоб вони могли вкласти в цю дорогу. Ми сюди дали 5 тисяч на дану дорогу з депутатського фонду. Це виходить 10 сім'ям по 500 гривень. Рельєф місцевості тут, як ви бачите, складний. Тут потрібно і організувати підпірну стінку, і організувати корито для того, щоб був відтік води. Плити ми уклали для того, щоб укріпити підпірну стінку, тому що коли йдуть дощі, на цей асфальт насувалася глина, інші такі будівельні матеріали, щоб це було чисто, красиво і щоб люди були задоволені. –
Антоніна Янкіна, мешканці по вулиці Боїнського, кажуть, що задоволені ось такою формою співпраці на умовах співфінансування. Фахівці кажуть, що це формує у людях відчуття відповідальності. Я гадаю, що і наступні дороги будуть асфальтуватися за таким принципом. Ну, так? Дійсно, ми коли йшли на вибори, хочу сказати, я декілька слів скажу про округ. Дійсно, округ є немаленький. На даному окрузі проживає 15700 населення. Це біля 4000 будинковолодінь приватної забудови. Звичайно, на даному окрузі є і забудови багатоповерхової. Є в нас 8, по-моєму, будинків. Це по вулиці Першотравневій багатоповерхової забудови. І вулиця Хмельницьке шосе. Тобто округ розпочинається від вулиці Максимовича і завершується вулицею Івана Богуна. Також до даного округу 8-го відноситься і крутий спуск. Округ є немаленький і дійсно дороги є в приватному секторі. Це якби першочерговість і важливість, тому що ви бачите, в нас в місті вже досить багато зроблено, немало. І міський голова, і наша команда, ми дійсно приділяємо багато уваги, щоб наблизити той приватний сектор, який є якби до центральної частини міста, щоб мешканці приватного сектора також себе відчували комфортно і проживали якби і в комфортних умовах. Я хочу сказати, що дійсно за такого співфінансування було немало вже зроблено доріг на даному окрузі. Була в нас ініціатива від крутого спуску, це було в 2011 році. Також ми деяким мешканцям, які не мали змоги дати цю на співфінансування, надавали матеріальну допомогу. Тобто я перерахую вулиці, які були заасфальтовані вже на даному окрузі, по такій програмі. Я хочу сказати, що це дійсно активізує тих мешканців, тому що вони якби дбають за свої будинковолодіння, мають їх охайний вигляд і також хочуть, щоб ота прибудинкова територія і їхня дорога, яка наближається до їхніх будинковолодінь, також мала охайний вигляд і що люди могли без проблем до нього добратися. Ну, я хочу сказати, що це були заасфальтовані, в 2011 році було крутий спуск заасфальтовано. В минулому році ми по такій програмі заасфальтували вулицю Ольги Кобилянської. В 2011 році люди вклали 100 тисяч, і міська рада в 2012 році надала 216 тисяч. Тобто, щоб з'єднати цю вулицю вже повністю до кінцевої зупинки. Це вулиця Ольги Кобилянської на новобудови, яка йшла. Тобто, там люди зібрали збори, якби проявили ініціативу, і міська рада радо йде на зустріч. Також хочу сказати, ми бачили вже в сюжеті, вулицю Білінського заасфальтували в минулому році. В минулому році була заасфальтована ще провулок Лермонтова, це по Кореї, і четвертий провулок Руданського. Тобто ми радо йдемо на такі пропозиції, ініціативи, які люди проявляють, але я хочу сказати, що це не тільки дороги. Не тільки дороги. Люди бачать, що от міська влада якби проявляє, підтримує оту ініціативу людей і звертаються як і до мене, як до депутата на прийом. Я дане питання висловлюю в міській раді, звертаюся до секретаря міської ради, до міського голови з такою ініціативою, що от люди виявили бажання зробити. Хочу сказати, що от мені досить приємно, що люди виявили бажання навіть зробити східці. Це від Ольги Кобиля. Там у нас є східці на вулицю Івана Богуна. Довгий час вони ходили по такі якби стежки. Стежка була ґрунтова, і в дощ там пройти практично неможливо було. На сьогоднішній день там настільки такі гарні сходи, і якби люди підтримали, і зараз підтримують в належному стані ці сходи, обсадили їх в округ деревами і квітами. Настільки приємно, дійсно. Є люди, така люди ситуація. Цінують те, що цінують. Якщо воно робиться ще спільно, ще вони більше якби цінують і. А що в планах стосовно асфальтування доріг? Ну, асфальтування доріг в цьому році. Ми хочемо продовжити асфальтування вулиці Білінського. Люди побачили, що заасфальтували Білінську частину, да, вулиці. І також ще в минулому році прийшли і до мене на прийом, і в асоціацію органів самоорганізації населення, і попросили, давайте ми, говорить, проведемо спільно збори, ви нам роз'ясните, яка це програма, як це повинно відбуватися. І в
цьому році в нас вже запланована друга частина вулиці Білінського. Також ми хочемо цьому році заасфальтувати той провулок, четвертий провулок Руданського, з'єднати з Ботанічною. Вже люди збирають кошти, я думаю, в найближчий час ми ці роботи будемо проводити. Звичайно, є в нас і по провулку Добролюбова така ініціатива людей. І також ми в цьому році маємо робити. Тобто, ви бачите, багато... Обсяг великий. Да, обсяг робіт великий. І я думаю, нам все-таки вдасться в цьому році досягти отих... За допомогою. Да, за тих запланованих результатів, за допомогою міської ради і за підтримки нашої команди. Антоніна Янківна, я так розумію, що на умовах співфінансування, ви про це говорили, робиться інші роботи, наприклад, каналізування. От під час цієї каденції що вдалося зробити в цьому плані? Ну, також, да. Ну, ви знаєте, що в нас на сьогоднішній день такий стартує проект, де досить багато роботи зроблено по каналізуванню вже по старому місту. І люди мікрорайону П'ятничани також побачили, що ця робота ведеться міською радою, і що це є дійсно не міфи, і це все не скидається на людей, а міська рада йде у підтримку. Тому от по старому городу досить вже багато проведено, а по що стосується П'ятничан, то в 2011 році було проведено центральну каналізаційну мережу діаметром 300, це по вулиці Герцена, і люди, які проживають по вулиці Герцена і також по вулиці Мічуріна наближені, вони вже підключились до даної каналізаційної мережі. В планах має підключитися ендокринологічний диспансер до даної каналізаційної мережі. І також хочу сказати, що побудована каналізаційна насосна станція, до якої будуть поетапно підключатися якби п'ятничани. В цьому році в нас планується підключити перший етап, уже зроблена якби проектно-кошторисна документація, вона пройшла державну експертизу. І ось в найближчий час ми розпочнемо роботи, це по першому етапу, це провулок Пестеля, вулиця Боженка і там частину вулиці Мічуріна. І вулиця Івана Бугна, звичайно, центральна, до якої вона буде йти і підключатись до даної каналізаційної насосної станції. Антоніна Янківна, перед ефіром, перед розмовою, ви говорили про те, що під час виборчої кампанії ви детально знайомилися з проблематикою округу і ваші помічники також. І люди говорили про те, що однією з болючих проблем є саме освітлення вулиць. Як на сьогоднішній день вирішено це питання? Да. Дякую за запитання. Дійсно, слушне запитання. Тому напередодні виборів, коли ми якби брали під опіку собі даний округ номер 8. Для мене Корея П'ятничани раніше, це якби було незнайоме. Незнайоме – це приватний сектор. Якби я, працюючи на цілодобовій варті, більше знала проблематику стосовно там освітлення зовнішнього, можливо, там і якби відключення енергопостачання. Але хочу на сьогоднішній день сказати, що міський голова – він спрямував всіх депутатів, які балотувалися до міської ради, щоб вони вивчили проблеми округу. Тобто, яка є проблематика? Зовнішнє освітлення, і каналізування, і це водопостачання, і благоустрій. Тобто, ота вся проблематика, яка була на округі, депутати спільно своїми помічниками проводили повуличні збори, і з'ясовували, люди висловлювали свої якби зауваження, ми ці пропозиції узагальнювали і надавали до міської ради, можливо, включали в план виконання робіт на наступний рік, тобто по черговості виконання тих чи інших завдань. Ну і, звичайно, коли ми прийшли, то досить багато в нас було проблем стосовно зовнішнього освітлення. Але завдячуючи програмі, яка в нас є в місті, ви знаєте, що ми практично на сьогоднішній день замінили 19 тисяч світоточок на енергозберігаючі. І також хочу сказати, що Корея П'ятничани в цьому плані не є винятком. На сьогоднішній день практично всі вулиці Кореї П'ятничан, вони освітлені. Звичайно, є ще в нас на новобудовах, але в планах також є, тому що люди висловлювали якби свої теж побажання. Це новобудови, де зараз проводиться забудова, це по вулиці Ольги Кобилянської, це провулок Медовий, Ранкова і так далі. Там є дійсно план робіт, проектно-кошторисна документація вже виготовлена, і звичайно, і в цьому році кошти закладали, якщо міський бюджет, буде наповнюватися непогано, то якби
Це планується зробити. Я думаю, що це буде реалізовано. Будемо також. Так. Антоніна Янкіна, я знаю, що у вашій роботі вам дуже допомагає Асоціація органів самоорганізації населення. Її працівники спілкуються активно з людьми і роз'яснюють, як можна вирішити те чи інше питання. Але чи бували у вас ситуації, коли проблему неможливо було вирішити? Да, також хочу сказати, що до даного округу входить 4 квартальних комітети. І я, як депутат, досить спільно співпрацюю з Асоціацією органів самоорганізації населення, а також з головами квартальних комітетів. І також з їхнім активом. Я практично провожу свої прийоми. Перша і третя середа я провожу прийоми на даному округі і спільно сприймаю з головами квартальних комітетів. Тобто ця набагато легше вирішити. Так, звичайно, вони знають своїх людей, знають округ, вулиці, знають проблематику. Тобто, отака співпраця вона дає досить більш активно вирішувати ті питання, які ставлять люди. Крім того, хочу сказати, що якби ми залучаємо актив квартальних комітетів, ми проводимо спільні збори, роз'яснюємо людям стосовно каналізування, освітлення по співфінансуванню. Я також, як депутат, також буваю на даних зборах. Ми проводимо підсумкові наради по квартальних комітетів. Я, як депутат, звітую на цих зборах. Ну, тобто, досить щільна співпраця в нас є депутата, квартальних комітетів і органів самоорганізації населення. Так як зважаючи, що округ практично має всю приватну забудову. Антоніна Янкіна, я знаю, що однією з болючих проблем, актуальних проблем є транспортне сполучення мікрорайонів із центром міста. Як на сьогоднішній день вирішуєте це питання? Я хочу сказати, що болючих питань нема таких на сьогодні, що стосується Кореї і П'ятничан. Дійсно, коли ми також проводили повуличні збори напередодні виборів, мешканці ставили запитання стосовно муніципального автобуса, тобто, щоб курсував муніципальний автобус. Тому що на даних округах багато людей проживають похилого віку, це є люди, інваліди, які б хотіли мати пільговий проїзд, тобто безкоштовний пільговий проїзд. Звичайно, нам вдалося, за підтримкою міського голови, дійсно, тоді були закуплені автобуси великої місткості, комфортабельні, низькопольні, і на Корею і П'ятничани, це було по 11 маршруту, було 2 пущено автобуси за сполученням Ботанічна Сабарів, це був 11 маршрут, і на П'ятничанах це 5 маршрут, який курсував з Ольги Кобилянської і на вулицю Комарова. На сьогоднішній день ці автобуси працюють. Працюють, і я хочу сказати, що транспортне сполучення є. Крім того, на Кореї працює 11А і 11Б. 11А курсує з Ботанічної до Свердловського масиву. 11Б курсує від Урожаю до Ботанічної через Генерала Арабія. Тобто вивоз людей до електротранспорту є. Але на сьогоднішній день люди ставлять питання стосовно прямого маршруту Корея-Залізничний вокзал. Також це питання піднімалося, як і на особистих моїх прийомах, також звертаються люди в асоціацію, і це питання було дійсно поставлене перед міським головою, в нас проводяться якби щотижневі наради по транспортному забезпеченню, вивчали проблематику і проводили моніторинг, то дивились, люди вивозяться. Але люди потребують ще, тому що вони привикли. Раніше була 46-та маршрутка, яка курсувала, до прикладу, до залізничного вокзалу. І якби цей мікрорайон Корея, там немає таких супермаркетів, ринків, де б люди могли б придбати собі овочі і фрукти там за нижчими цінами. І така розвинута інфраструктура, так? Так, да. Більш таки за нижчими цінами. Тому вони б хотіли з'їздити на центральний чи на муніципальний ринок і якби скупити, сісти на прямий маршрут і доїхати до своєї домівки. Вони так привикли на сьогоднішній день. Ну, звичайно, це питання буде вирішено, але треба трошечки часу для того, щоб придбати ще цих 2 автобуси, тому що ми не хочемо запускати ці маршрутки, які в нас були, якби було їх занадто в нашому місті. І якби муніципальний транспорт, той електротранспорт, він би якби був збитковий. І це питання буде вирішено, буде придбані ще 2 автобуси, які буде сполучення Ботанічна-Залізничний вокзал. Міський голова це пообіцяв.
Питання вивозу сміття у Вінниці вже давно вирішено. Але якщо ми говоримо про приватний сектор, то стихійні сміттєзвалища до певного часу існували. От я знаю, що в минулому році на Пітничанах стартував пілотний проєкт щодо впровадження нової системи вивозу твердих побутових відходів. От розкажіть про цей проєкт детальніше. Да, розкажу про вивіз твердих побутових відходів. Стосовно, хочу сказати якби наперед, що стосовно сміттєзвалищ, в нас такої проблеми вже на сьогоднішній день не існує. І дійсно, завдячуючи отим мешканцям, які проживають на приватній забудові. Раніше в нас були проблеми по Мічуріна, в нас були проблеми по Ольги Кобилянської, де на сьогоднішній день ми... Ну, 7 років тому ця проблема дійсно була дуже болючою. А сьогодні цієї проблеми немає. І завдячуючи дійсно мешканців, тому що спільно з асоціацією, і з квартальними комітетами, і залучаємо людей. От, до прикладу, на останньому суботнику, який проводився по вулиці Ольги Кобилянської, там на підйомі на Ольги Кобилянської, знаєте, там було сміттєзвалище. Ну, дійсно, люди активні. Вони хочуть, щоб в них була територія якби приваблива, озеленена. Вони вийшли, вони прибрали ці, привезли 100 дерев, 100 сосен, посадили там 100 дерев. Я думаю, там є спортивний майданчик, ми ще там влаштуємо, плануємо влаштувати дитячий майданчик, і там буде такий гарний углок, куточок відпочинку, і де людей буде радувати приватної забудови. Ви згадали про дитячий майданчик, сьогодні вони по місту, як гриби виростають. Так, я ще хотіла сказати про стартовий... так, да. Дійсно. Я хочу сказати стосовно вивозу твердих побутових відходів, дійсно, в 2011 році стартував проєкт, стосовно вивозу твердих побутових відходів і встановлення контейнерів на приватній забудові, як воно приживеться. Тому було прийнято рішення міською радою встановити такі контейнери невеликої місткості. Це по вулиці Немирівське шосе і вулиця Івана Богуна. Тобто вулиця Івана Богуна. Я хочу сказати, що було встановлено 120 контейнерів, були заключені угоди з мешканцями, їм надали в користування це контейнери. І дійсно, в день вивезу твердих побутових відходів люди виносили оті сміттєві пакети, і поки та машина доїжджала, ці сміття валялось по всіх вулицях. На сьогоднішній день воно охайне, в день вивезу сміття люди виставляють ці контейнери, під'їжджає машина, забирає, і люди забирають в двір цей контейнер. Дійсно, гарні паркани, і хотілося б, щоб цього сміття по центральних вулицях не валялося. І я хочу, щоб от люди дійсно підтримували таку ініціативу. Я думаю, ці контейнери недорого коштують, і воно буде і для них якби досить нормально, що це сміття не буде валятися біля їхніх будинку володінь. А для себе буде приємно, що так можна якби облаштувати і мати такі зручності. Ну і щодо дитячих майданчиків, наскільки активно вони встановлюються у приватному секторі? Ну, хочу сказати, дійсно, ви бачите, що у нас в місті досить багато виросло гарних таких дитячих, сучасних майданчиків. І вони є заповнені, дітки якби граються там, відпочивають. І також приватна забудова, ми також хочемо її наблизити до центральної частини якби міста, щоб приватний сектор, вони себе не відчували якби більш ущемленими, чи як сказати. От напередодні виборів ми такий дитячий майданчик попробували встановити на приватному секторі, це по провулку Жукова. І дійсно, люди проявили ініціативу, вони приймали участь в якби облаштуванні там, коли встановлювали цей майданчик. На сьогоднішній день вони його підтримують в належному стані. Вони його кожну весну підкрашують, ремонтують, якби висаджують там зелені насадження. Тобто і ми там були, і бачили, і дітки граються. Такий майданчик встановили на приватній забудові по провулку Жукова. Це провулок Цегельний 3 ми встановили, це багатоповерхова забудова на дворові території. І такий майданчик сьогодні виріс біля Палацу дітей та юнацтва. Ми бачимо, це досить сучасний такий... Це комплекс. Це комплекс, да, з спортивними тренажерами. І на сьогоднішній день там також ще не завершений, він ще не введений в експлуатацію, а на сьогоднішній день там досить багато дітей на ньому там відпочивають і...
гуляють на даному майданчику, хоча і це є дітки, які проживають на Кореї, їм є змога там якби відпочити. І ті діти, які приходять на заняття в палац дітей та юнацтва. Там біля 1700 дітей займається, тому це і було актуально, і міський голова запропонував, що дійсно він там має місце його. А що в планах? І в планах в нас вже 3 в нас встановлено, а на даний час, як я вже сказала, і ще раз хочу повторитися, що ми плануємо в найближчий час встановити дитячий майданчик. Це на вулиці Ольги Кобилянської, напроти будинку 5А. Тобто там, де зараз прибрали сміттєзвалища, там є спортивний майданчик, там висадили зараз на сьогоднішній день сосни і облаштуємо дитячий майданчик. Я думаю, мешканці цього мікрорайону будуть задоволені. Антоніна Янківна, торкаючись теми зустрічі, як правило, сьогодні вони відбуваються під час прийомних днів, люди, як правило, скаржаться на скрутне матеріальне становище і просять матеріальну допомогу. Але чи були у вас випадки, коли люди просто приходили до вас не щось попросити, а подякувати вам? Ну, напевно, спочатку треба щось зробити, щоб люди тобі подякували. Так, це. Дійсно, хочу сказати, що основна та кількість мешканців, які приходять на прийом, це ні для кого на сьогоднішній день не секретом не є, це є матеріальна допомога. І, звичайно, ми її намагаємося надавати в тій кількості і, якби, по можливості вивчати проблему кожної людини, кожної сім'ї, яка звертається за нею, і надавати ту матеріальну допомогу. Але були такі випадки. Я хочу сказати, що люди не тільки звертаються за матеріальною допомогою. Є, які люди зверталися знести аварійні дерева, ми також допомагали, вони були дуже вдячні. Люди зверталися, щоб за дані сходи, які я вам вже говорила, також були дуже вдячні. Ми так гарно їх відкривали, ленточку перерізали. Тобто це було як свято. Також хочу сказати, що жінка прийшла, яка проживає на дачному масиві, в неї нема газопостачання. Вона прийшла і просила матеріальну допомогу, тому що вона хвора, в неї був, вона після інсульта, і попросила, говорить, чи не могли б ви там дров нам допомогти придбати. Я говорю, звичайно, ми будемо вирізати аварійні дерева, тому ці жінки були завезені машину дров. І вона була настільки вдячна, як будь-то я не знаю, що ми там зробили для неї. Але мені було це приємно, дійсно приємно. Є, звичайно, люди. Ці моменти, мені здається, вони надихають на подальшу роботу. Антоніна Янківна, я знаю, що однією з ваших традицій є вітати зі святами та ювілеями виборці. От що ви відчуваєте, коли з ними спілкуєтесь? Можливо, що вас найбільше радує у спілкуванні з ними? Ну, знаєте, на сьогоднішній день, от якби міський голова нам довірив таку місію, ми вітаємо ювілярів. Ювілярів – це тим мешканцям, яким виповнилось 90 і 100 років. Депутат міської ради від імені міського голови, від себе особисто, від депутатського корпусу вітаємо отих людей, яких виповнилось 90 і 100 років. Там даруємо їм квіти і ту почесну грамоту, дякуємо їм за роботу. Ви знаєте, не стільки якась матеріальна допомога, їм, напевно, не стільки важливо та матеріальна допомога, то увага. Їм важливо повага, що за них не забули, що за них пам'ятають. Оце, і коли ти бачиш на очах людей цих сльози радості, і наскільки вони вдячні, і наскільки вони самому приймаються оцею ситуацією, і дійсно приємно. Я хочу сказати, що ми не тільки вітаємо 90-річних і 100-річних ювілярів, ми також запровадили в себе на округі, ми співпрацюємо з ветеранською організацією, яку очолює Залюбівська... Нічого страшного. Пані Залюбівська. Пані Залюбівська очолює. Ми також співпрацюємо і вітаємо тих ювілярів, 80-річних, 85-річних. Можливо, там їм принести оцю коробочку конфет і той букет квітів. Ну, дійсно, їм настільки приємно, що за них не забувають, що за них дбають, що за них пам'ятають. Антоніна Янківна, час нашого ефіру добігає кінця. Що ви побажали всім вінничанам? Ну, вінничанам я всім бажаю, щоб вони були здорові, щасливі, але хочу в першу чергу сказати і побажати, щоб вінничани, які проживають на приватному секторі, я хочу, щоб вони не були байдужими, я хочу, щоб вони були завжди ініціативними і знали, що депутат, який є на їхньому окрузі, це є їхнє зв'язкове дзвіно з міською радою. І щоб вони не боялися висловлювати свої пропозиції, свої побажання, свої якісь...
зауваження, зауваження, враження. І я хочу, щоб вони дійсно долучалися до тих заходів, які проводяться на їхніх округах, не тільки на їхніх, і в місті, і приймали активну участь, і допомагали і в розбудові, і в озелененні, і в благоустрої, і так далі. Всім всього самого найкращого. Дякую, Антоніна Янкіна, за ці розмови. Дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу. Це була програма «Укроп об'єктиві». До нових зустрічей.